Вітаю вас, семикласниці та семикласники у всеукраїнській школі онлайн. Моє ім'я Леся Сич, і ми продовжуємо досліджувати скарби зарубіжної літератури. Літературна карта запрошує нас до Японії на батьківщину видатного письменника на ім'я Рюноске Акутогава. Сьогодні маємо такі завдання: перше ознайомитись із біографією Рюноске Акутогави, і друге проаналізувати новелу павутинка. Рюноска Акутогава видатний японський письменник і майстер коротких оповідань. Його роботи часто вирізняються своєю складністю, філософською глибиною і віртуозністю стилю. А ми сьогодні спробуємо одну з таких робіт проаналізувати. Народився письменник 1 березня 1892 року в Токіо, у Японії. Батько був торговцем. Коли хлопчику виповнилося лише 9 місяців, трагічно загинула його старша сестра. Мати збожеволіла від горя. Тому Рюноске виховували у домі старшого брата матері, де його згодом усиновили і дали прізвище Акутогава. Після закінчення Токійського університету, який вважається найпрестижнішим у Японії, Акутогава отримує посаду викладача англійської мови у військово-морській школі. Популярність письменнику принесли розповіді з життя середньовічної Японії: Ворота Ресемон, Ніс, Муки пекла. Творчість Акутогави мала величезний вплив на пізнішу японську літературу. У 1935 році було засновано премію імені Рюноске Акутогави. Це найпрестижніша премія Японії для підтримки молодих письменників. Увага! Завдання! Зупиніть відео і зафіксуйте в зошиті 5 фактів про життя і творчість Акутагави. Розраховую, що ви прочитали новелу Павутинка. Якщо ні, то зробіть це просто зараз, адже це маленький за обсягом твір. І повертайтесь на урок. Тоді наша розмова про твір буде предметною. Берімося до аналізу новели. Чи звернули ви увагу на те, де і коли відбуваються події, змальовані у творі? Твір має обрамлення: початок подій відбувається в раю, потім у пеклі, а зрештою, письменник повертає читачів і читачок до раю. Поміркуйте, чому? Хто такий Будда? У перекладі слово Будда означає просвітлений: це не Бог, а людина, що досягла згідно з буддійськими міркуваннями, пробудження, просвітлення і вийшла з кола страждань. Існує нескінченна кількість Будд. Саме він дає можливість кандатів рятуватися Павутинка непростий твір, це модель світобудови, де пекло знаходиться на самому дні Кривавого озера. Воно кишить грішниками. Якимось дивним чином пекло перетворюється на чисте й прозоре озеро. Вода в літературі майже завжди символізує очищення. На поверхні Райського озера квітнуть лотоси. Там, у раю, прогулювався Будда. Він побачив страждання кандати, цитую. Там, на дні пекла, у кривавому озері борсався кандата. Хоч куди глянь, всюди тьма кромішня, і тільки коли неколи у тій темряві зблисне вістря Шпилястої гори, чи може бути щось страхітливіше. Навколо тихо, як у могилі, лише іноді чути тихі зітхання грішників, виснажені пекельними муками, вони навіть не можуть плакати вголос. Тож і Кандата, задихаючись у кривавому озері, звивався, корчився, як жаба перед смертю. Кінець цитати: А що ми знаємо про кандату? Герой вчинив багато злочинів. Убивав, грабував, підпалював будинки людей. І лише єдиний раз він врятував павучка. Запитання для роздумів. Чи заслужив кандата на шанс урятувати душу, який надав йому Будда? Поміркуйте. Тепер прошу вас, максимум уваги, звернути на цитату і поміркувати, як людина звертається до Бога і як це зробив кандата. Цитую. Та якось ненароком він звів очі вгору. З далекого неба над кривавим озером у пітьмі, немов боячись людського ока, повисла блискуча, сріблиста павутинка, кінець цитати: Людина звертається до Бога з надією, подякою, сподіваннями, проханнями, але точно не, не нароком звівши очі, як кандата. А тепер у наступній цитаті прослідкуйте реакцію грішника на павутинку, шанс на порятунок. Цитую. Вздрівши над головою павутинку, Кандата на радощах аж сплеснув у долоні. Вчепившись за неї, напевне, можна далеко полізти, навіть з пекла вибратися. Якщо все піде на лад, то і в раю можна опинитися, а тоді вже не доведеться страждати на шпилястій горі і потопати в кривавому озері. Кінець цитати: Запитання для роботи з текстом. Як повинна відреагувати людина на порятунок із пекла? А як повів себе кандата? Ні подяки, ні каяття, зухвало й самовпевнено він планує не просто позбутися страждань, але й потрапити прямісінько до раю. Яка нахабність? Що ж далі відбувається у пеклі? Цитую, а тим часом тисячі й тисячі грішників видиралися з темряви над кривавим озером і один за одним піднімалися блискучою павутинкою вгору. Треба негайно щось придумати, інакше павутинка увірветься, і кандата щосили закричав: Гей, грішники! Це моя павутинка! Хто вам дозволив чіплятися за неї? Ану, спускайтеся вниз! Але тої ж миті павутинка зненацька розірвалася саме над кандатою, і він, закрутившись дзигою, швидко зник у темряві. Кінець цитати: Запитання для роздумів: якщо Будда вирішив дати шанс на порятунок кандаті, то чому не врятував? Чому павутинка розірвалася саме над кандатою? Звіримо думки. Кандата не змінився. Він не мав права привласнювати павутинку і розпоряджатися долею інших грішників. Кандата показав себе запеклим егоїстом. Він не заслуговує на порятунок. Як ви думаєте, чому з усіх грішників Будда вибрав саме кандату? Можливо, тому що вірив, навіть найзапекліший злочинець, схожий на бритку жабу. Може стати на шлях порятунку душі. Я зачитаю вам останній фрагмент тексту, а ви зробіть висновки про реакцію Будди на поведінку кандати. Цитую, Стоячи на березі озера Лотосів, Будда від початку до кінця стежив за цією сценою. А як кандата каменем упав у криваве озеро, обличчя Будди посмутніло, і він пустився йти далі. Мабуть, жалюгідним здався йому кандата, який намагався тільки сам вилізти з пекла, але був заслужено покараний за своє черстве серце і знову опинився в безодні. Кінець цитати. То як зрозуміли реакцію Буде? Уважному читачеві та читачці все легко. Якщо Будда стежив від початку до кінця, значить, вболівав за грішника, чи зуміє він правильно використати шанс. Якщо обличчя Будди посмутніло, значить, він розчарувався. Увага! Запитання для роздумів: чи достатньо людині одного хорошого вчинку, щоб мати шанс змінити своє життя? Чи правильно зробив Будда, що дав кандаті шанс? Які моральні якості та творчі здібності у читацького кола розвиває новела павутинка? На наступному уроці ми глибше розкриємо філософський зміст твору, а також нагадую вам про конспект і тестові завдання. До зустрічі на наступному уроці!